Прилуки втратили ще одного сина. У жорстокій війні загинув Павло Петрович Овешков. З хоробрістю та стійкістю військовослужбовці захищають батьківщину та український народ. На жаль, у цій запеклій боротьбі вірні сини України відходять у вічність. 11 травня Прилуцька громада провела в останню путь захисника Павла Овешкова. Сьогодні ми зібралися, щоб попрощатися та провести в останню дорогу нашого земляка, вірного сина свого великого народу Овешкова Павла Петровича. Павло Петрович закінчив свій земний шлях, пройшовши його як справжній воїн і ставши як для Прилуцького краю, так і для всієї держави навіки героєм. Але його війна вже скінчилася. Цей трагічний час від усіх мешканців нашого міста я висловлюю щирі слова співчуття рідним, близьким, друзям полеглого воїна. Громада втратила ще одного свого сина. І ми в великому смутку розділяємо із рідними цю втрату. Павло Петрович народився 21 вересня 1976 року у місті Прилуки. Дорогу в світ знань тоді ще маленькому хлопчику відкрила Прилуцька гімназія номер 10. По закінченню школи Павло здобував освіту слюсаря з ремонту автомобілів. Після навчання проходив строкову службу в армії, потім працював на прилуцьких підприємствах. Павла Овешка пам'ятають як справжнього друга, гарну людину. Не знаю, що сказати. Серце небесне, хай земля була. Пухом. Ти був настоящий Пашка. Добровідно пішов. Тяжко. Хай земля буде пухом. У лютому 2024 року Павло Петрович став на захист рідної батьківщини. Проходив службу у військовій частині А-45-34 на посаді старшого стрільця оператора 3-го відділення 3-го стрілецького взводу 2-ї стрілецької роти. 4 травня мужньо виконуючи військовий обов'язок біля села Архангельське Донецької області Павло Овешков загинув. Без сина залишилася мати Євгенія Вікторівна, без брата – сестра Наталія, без люблячого дядечка – племінники. Світлі спогади залишив по собі воїн. Його героїчний подвиг залишиться в пам'яті громади назавжди.